Електронне голосування як рішення, з моєї точки зору, це категорично не є рішенням, тому що, вибачте, але Дія – це прекрасна система для того, щоб ідентифікувати особистість, але саме якщо ви ідентифікуєте особистість, то ви не можете гарантувати таємницю голосування, тому що оператори Дії будуть розуміти, хто і як голосував, а ці оператори Дії – це держава, це є Кабінет міністрів, це є прямо люди влади, тобто це як, вони самі себе мають обирати чи як, ну тобто якщо ви можете втрутитися в цю систему, зайти до споживача, розуміти, хто як голосував. Дуже багато питань, які, скажімо так, роблять фальсифікації більше, ніж можливими. А що таке фальсифікації? А що таке недопуск людей? Що таке неконституційні процеси? Це означає, що результат цих виборів буде мати сумнівну легітимність.